Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». Цю годину з вами працюватиму я, Дмитро Василець. Зі мною в студії народний депутат попередніх скликань Василь Куйбіда. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Та спецгість – це Микола Стрижак, директор… Президент Асоціації фермерів України. Так скромно, президент. Найближчим часом поговоримо про таке. Під Радою відбулися масштабні мітинги. Автоєвросила знову вимагає спростити розмитнення автівок. В Раду внесли законопроект про легалізацію грального бізнесу. Під Верховною Радою в день відбулося одночасно 4 акції протесту. Кілька тисяч людей прийшли до депутатів з різними вимогами. Навіть були сутички з поліцією, бо дехто з активістів хотів встановити намети під парламентом. Найбільший мітинг був серед тих, хто проти відкриття ринку землі. Гаряче було також в стінах парламенту. Сьогодні відбувалося позачергове засідання комітету з питань аграрної та земельної політики. Розглядали питання запровадження в Україні ринку земель. Але, зрештою, голови фракції та керівництво парламенту не знайшли спільного рішення і вечірнього засідання парламенту вже не проводили. Тобто, пане Володимире, як з вашої точки зору, чи доцільно, в принципі, в Україні в такий складний період запроваджувати так званий ринок землі? Адже ми розуміємо, що нема жодних перепон, щоб закордонні агрохолдинги просто купили землю, та українські аграрії просто залишились ні з чим. Ви мене, пане Дмитре, заставляєте бути непопулярним серед людей. Але я таким буду на сьогодні. Чому? Тому що ми 28 років говоримо, що не час, що там проблеми, там протистояння, там не такий парламент, там не такі депутати. І ми відтягнули всі головні реформи. І реформу, от Василь Степанович, він є автором дуже багатьох розробок і міністром працював. І скільки ми говорили про децентралізовану державу, про децентралізаційне управління, про місцеве самоврядування, тільки-тільки розпочали, тільки-тільки готуємо зараз в першому читанні зміни до Конституції. Так само і все останнє, і в тому числі ринок землі. Перше, на мій погляд, і це світова практика, вона говорить про те, що ринок – в землі повинен бути, він зобов'язаний бути. Але, перше, в принципі, взагалі, але разом з тим і починається. Різні форми, абсолютно різні форми є. Нам треба обрати ту, яка найбільш буде підходити для української моделі. Але тут саме головне для нас зараз от подолати те протистояння, яке сьогодні є. Як його долати? Долати його через диспут, діалог, при необхідності референдум для того, щоб все-таки здійснити цей процес, щоб Україна була класичною ринковою державою. І, звісно, в цьому різні аргументи є, в тому числі і асоціації фермерів, і фермерів, і такі розповіді гарненькі є, що все прийдуть холдинги, закуплять цю землю. Звісно, що кількість землі треба розглядати, яка повинна бути, яку можна викупити одній юридичній особі. В законі 200 тисяч гектарів. Різні питання можна зменшити, можна періодами збільшувати. Треба розглянути іноземцям можливість, але я стою на своєму, дуже багато зустрічався з діаспорою, дуже є порядних людей, сильних сьогодні, капіталістів з грошми, з поколінь минулих, які були з країни виселені, випхнуті, і вони хочуть повернутися і зробити свою справу. І їхні батьки і діди хочуть це зробити. І сьогодні ми ведемо диспут. Хай приїжджають, отримують українське громадянство, живуть. Ні, нема питань. І вони так і будуть робити. Тобто тут, якщо треба референдум, на цю тему референдум, але продовжити цей диспут і зняти великі питання із, саме головне, питання протистояння. І ще одне. Ми проводимо водночас
зараз реформу, децентралізаційну реформу, ми передаємо сьогодні в управління земельні ресурси об'єднаним територіальним громадам. І там є головний контролер, а це українське громадянське суспільство. Так, воно тільки формується, воно розвивається в хаосі, в усьому, але воно вже відбулось. Дякую. Вже відбулось. Тому треба йти цим шляхом, іншого шляху немає. Останнє, останнє. Якщо ми говоримо, будемо говорити про ефективність от сьогодні використання землі, що соняшник і кукурудза – це ефективне використання, виснаження української землі, причому програємо ринок елементарних продуктів агропромислового комплексу. Тому оця неефективність, і вона повинна нас заставляти йти цим шляхом. Зрозуміло. Пане Василю, ви погоджуєтеся з паном Володимиром щодо необхідності відкриття ринку землі саме для іноземців, і все ж таки, щоб у нас земля – це був такий товар собі. Тобто ми розуміємо, що в різних країнах по-різному, і якщо подивитись там більш детально, то оренда землі чи право використовувати землю – це не право власності на землю, а в нас саме в законі прописано право власності на землю. Тобто, ну, пан Володимир не говорив про те, що треба продавати землю іноземним компаніям. От де я з ним категорично не згоден, це в тому, що він може бути непопулярним. Я його знаю багато років і бачив, як його прямо на руках носила територіальна громада, вважаючи, що він найкращий міський голова в Україні. І я також думаю, що він найкращий голова, міський голова був в Україні. Стосовно обігу земель, то він може бути в різних формах. Один варіант, скажімо, коли ми говоримо про продаж земель. Може він бути і через продаж права оренди. Можуть бути різні варіанти. Це було більш логічно. І на початку, коли ми тільки перші кроки робимо, то, можливо, варто вибирати модель, яка менше викликає спротиву. Я не думаю, що зараз так багато людей виступали би проти обігу земель через оренду. Коли ми відлагодимо функціонування усіх механізмів, скажімо, будуть і інституції, які правові інституції, суд належно працюватиме, будуть фінансові інституції, через які той, хто орендує землю, може брати позики і розвивати своє господарство, чи належно його вести. Будуть і державні інспекції, про які от говорив пан Володимир, що які будуть слідкувати за тим, щоб землю не виснажувати. У Конституції в нас записано, що ніхто не має, власність зобов'язує, і ніхто не має права використовувати власність на шкоду суспільству, а коли йдеться про користування землею, то ніхто не має використовувати її так, щоб погіршувати якість цієї землі. І хтось мусить за тим слідкувати. Очевидно, держава має слідкувати і через законним чином способи забирати тоді у тої людини, яка має цю землю, скажімо, в оренді. Так, багато у нас людей має землю в користуванні. Не власності, а в користуванні. І для мене не аргумент особисто те, що ось поза зараз діють якісь тіньові схеми в приватизації. Панове, ви ж влада, наводьте порядок, наводьте лад. Ви наведіть лад, а потім переходьте плавно до цього ринку земель. Можливо, треба затратити кілька років. Я підтримую позицію пана Володимира, щоб мусить бути діалог. Ніхто щасливим не зробив силоміць. Ми пам'ятаємо, як це робили там 50 років тому, коли будували комуністичне суспільство. Чим закінчилося, ми знаємо. А з вашої точки зору, чому не врегулювали спочатку ці питання щодо там реєстрів, щодо власників? Неналежно працювала виконавча влада. Законодавець накладав мораторій для чого? 20 років пройшло. Це обурливо. Хлопці, вам давали завдання. Зробіть кадастр земель. Зробіть все в електронній формі. Ви в натурі винесіть межі, щоб ми бачили, де ця земельна ділянка і як. Зробіть правила користування землею. Бо спочатку, що таке право власності? Це володіння, користування, а тоді розпоряджання. Головне для нас – це користування землею, бо це унікальний, навіть якщо ми будемо говорити, що це товар, то це унікальний товар. Більше він, ніхто його не виробляє, так? Як писав Марк Твен, що купляйте землю, є чутки, що більше він вироблятися не буде. Він унікальний. Тому треба дбати
усією суспільством і державою про те, щоб він використовувався правильно і якості його не погіршувалися. А в нас, гляньмо на статистику, як з кожним роком кількість земель орних у нас зменшується і зменшується. Йде ерозія ґрунтів, засолення ґрунтів і так далі. Тобто це величезна проблема. От моя позиція така. Треба йти осмислено, системно, усуваючи всі перешкоди. І коли ми кажемо, що це якісь кроки робимо, то маємо сказати, яка наша мета, для кого ми ці кроки робимо. Якщо ми робимо ці кроки для фермерів, для це того, щоб питання. Вигравали ті, хто працює там, вони будуть стояти з прапорами там і аплодувати. Якщо ми ж їм не можемо пояснити, для чого ми це робимо, то вони приходять і витягують там булижні коружі пролетаріата. Сохрани нас, Господи, від такого протистояння, яке ми бачили сьогодні у державі. Тільки через діалог, знову підтримую пана Володимира, тільки через діалог, бо це загрожує всій державі. Ми ще ж маємо зовнішнього ворога, ми в війні. Якщо ми почнемо між собою чубитися, програємо усі. Пане Микола, тобто ми зараз дивимося на конфліктну ситуацію. Ми сьогодні зранку бачилися на акціях протесту і дійсно там нездорова ситуація, коли відбувається таке, по суті, громадянське протистояння з поліцією і якимось чином це вже останні аргументи, я так розумію, що українське суспільство застосовує для того, щоб донести до влади все ж таки, що вони щось роблять не те. От з вашої точки зору, якщо б врегулювали питання оренди спочатку землі, тобто навели лад з реєстрами, навели лад якимось чином, хто є кінцевим там бенефіціаром, там орендарем цієї землі. Було б таке протистояння чи все ж таки ні? Ну, саме перше, що земельне питання – це дуже складне і дуже тендітне питання. І невирішене головне питання – яку модель аграрного устрою України збирається робити. А обіг землі – це інструмент, що ми хочемо зробити. Не вирішивши кінцевої мети аграрної реформи, ми беремося за скальпель і не знаємо, що робити. І самі не вміємо, та не хірургу ще цей скальпель попадає. Я думаю, що ми беремося за сокиру, а не за скальпель. Так от і дивіться, якщо ми будуємо згідно передвиборчих промов президента демократичне суспільство, і ми хочемо базуватися це на середньому класі, то середнього класу повинно бути 50%. Якщо у нас по 200 тисяч гектар в одні руки, то це 200 чоловік. То це ми будуємо демократичне суспільство, чи, можливо, феодальне. А якщо 200 чоловік, то це рабовласницьке суспільство. Починати з цього треба. І тоді дається відповідь. Якщо ми будуємо демократичне суспільство, а на селі це сімейне фермерство, то тоді пріоритет повинен бути сімейному бізнесу. Тому що чи є успішні там капіталісти? Є. Але вони будуть нести феодалізм або навіть рабовласницький устрій. Тому, якщо ми будуємо європейський устрій у себе, то ми європейську модель повинні сповідувати. Тому і кажемо, а скільки землі повинно бути необхідно у фермерському господарстві, щоб вона в повному обсязі фінансово забезпечила заможний рівень життя фермерської родини. 100 гектар степова частина – це отак. Якщо фермер на 93 гектарах сусід має двоповерхову будівлю, машину Ниву їздить по селу, машину Мерседес їздить в Київ і їздить за кордон скрізь, повністю забезпечена його родина, це, будемо казати, що робоче місце, еталон. Фактично. Робоче місце з правом унаслідування, тому що маленьке, велике, всі, вони там працюють, вони вже учаться і вони будуть там і далі це працювати. Якщо ми це еталон кажемо, то ми повинні у нашій Конституції сказати, як поляки, що генеральна лінія або конституційна устрій – сімейне фермерське господарство. От тоді вже будемо знати, скільки в одні руки, кому і все інше. У Польщі обмеження 300 гектар в одні руки, але розмір фермерського господарства – 8-10 гектар. Чому? А тому, що там є обмеження. Продають землю лише тільки тому, хто живе і працює в цьому селі.
Та ще й громадськість, ну, громадські організації кажуть, оцьому дать, оцьому не дать, оцьому дать. Але для цього необхідно доказати, що і судова система, і розвинути громадянське суспільство. Нам ще скільки ого-го треба вчитися для того, щоб дійти до цього цього. Німеччині так само. Ти не придбаєш спочатку, ти маєш там жити, і спочатку, якщо мають право придбавати ті, хто проживає там. Якщо ти хочеш, а всі відмовилися, будь ласка, але переїжджай. Живи, працюй. І працюй. І розвивай, роби фінансову базу для, для цього, для громади. Прошу. Мабуть, за кордоном агрохолдингу просто не підходить така схема господарювання, тому і вони намагаються пропонувати цей закон. Просто треба обирати модель. Да. Просто треба усьому треба. В децентралізації ми брали Польщу, брали Швецію, зараз префектів взяли не воєводу польського, а взяли французьку модель. Кругом, але хоч і можна, в нас були воєводи, можна, але ми чомусь хочемо абсолютно Франції взяти. Причому хотіли простіше, а вибрали складнішу. А зараз галас два дні стоїть. Пане Дмитре, в вашому візові маленьке питання. Скажіть, будь ласка, те, що сьогодні робиться на землі, те, що зникли села. Людям нема де працювати. Молодь їздить, Бог знає куди, тікає. Це от так залишимо все це? От залишимо так. І ще на 5 років? Чи на скільки? На скільки ще залишимо оце все? Скільки ще будемо продовжувати мораторій? Відповідь дуже проста. І Мозамбікою будемо. Відповідь дуже проста. Концепція розвитку фермерства України, яка виписана, я ж вам скажу. Пропонуйте. Я ж пропоную. Я ж пропоную. Друзі, ну не може бути на одному сімейному. Ну так не може бути. Це ж не діалог. Ми пропонуємо концепцію розвитку фермерства, яка є затверджена Кабінетом міністрів. Згідно неї, якщо ми маємо, вирощуємо 1,5 мільйона фермерських господарств, це 4 чоловіки в сім'ї. Це 6 мільйонів населення живуть на заможному рівні, середній клас. Скільки в нас на сьогоднішній день населення? 13 мільйонів сільського населення. Половина, майже половина з них трудозабезпечена, з правом унаслідування і заможним життям. А ще півмільйона – це вчителі, лікарі, працівники кооперативів і спеціалісти, які вкрай необхідні для розвитку цього господарства. Це що, модель не привлікалочка? Ні, бо там ще пальців нема. Вибачаєш? Я вам хочу сказати. Ні, я вам кажу простіше. Яких вам не треба? Я теж з села Білогородки, ось поряд. Що там нема? Так, нема так. Переробних, Дмитре, нема напівпальців, нема переробних виробництв. Ми повернемось до цього. Я вам назву. Перший етап. Корівочок. Але все ж таки ми зараз прийдемо. Якщо ви не читали концепцію, а її критикуєте, то я вам кажу дуже просто. Саме просте. Перший етап – розвиток фермерства. Наступний етап – це розвиток кооперації. Вся додана вартість повинна створюватися на сільській території. І в нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вибачаю, секундочку, ми приймемо дзвінок і повернемося до цієї дискусії. Вітаємо вас, ви в ефірі. П'ятьох поколінь. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Дмитро, Київ. Я уроженець Черкаської області, проживаю в Києві. У мене дуже коротке запитання. Оці зараз стоять фермери. Да, фермери, вони працюють на землі. Ну, фермери заробляють нормальні кошти, вони нормально живуть, і сім'ї їхні. А люди, які держать ці паї, отримують від фермера копійки. Як ви рахуєте, скільки фермер повинен за пай платити, якщо пай там, допустим, 3 гектара землі? Скільки він повинен заплатити людині за рік грошей, щоб вона достойно в селі могла жити? Та бабуся, пенсіонерка. Зрозуміло. До цієї людини ще питання. Так де рабовласництво, де феодалізм? Згідно нашій концепції розвитку фермерства України, є пряма відповідь на це. 1,5 мільйона фермерських господарств, де немає експлуатації людини в людину, він експлуатує себе і свою родину. Ви що, не зрозуміли в цій концепції? Я давно зрозумів. І все. І не треба нікого. Можна в держави оренду. А все інше, люди, яких невдало почало хазяйнувати, вони дати можливість їм реалізувати свою землю на третьому етапі. Тобто перше – розвиток фермерства, кооперація створення доданої вартості на сільській території – це фінансова підтримка децентралізації – доступ до фінансів, до ринку збута, і тоді вже і получається, що обіг землі є вкрай необхідний інструмент розвитку фермерства в Україні. Дякую, а зараз давайте подивимося, що думають
українців про запровадження ринку землі. Наша рубрика одним кадром присвячена цій темі сьогодні. Дивимось. Доброго дня, запитання дозволите? Запитання, так. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви відкриття ринку землі? Відкриття? Для кого продавати буде земля? Ну, зараз у Верховній Раді вноситься постанова про те, щоб відкрити, зняти мораторій на дозвіл на продаж землі, української землі. Я вважаю, що це питання ще погано вивчено і треба трошки відкласти цей закон, прийняття цього закону. Тобто в тому вигляді, який він зараз, ви не підтримуєте, я правильно розумію? Не підтримую. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви відкриття ринку продажу землі? Ні. Чи підтримуєте ви відкриття ринку землі? Не підтримую. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви відкриття ринку землі? Ні. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? Ні. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте відкриття ринку землі? Ні. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? Ну, треба добре вичитати закон і тоді зрозуміти. Може, там нічого нема страшного в цьому. Може, наоборот, це зараз створюють мітинги олігархи, які за безцінь взяли собі землю і використовують її. А зараз розуміють, що це все буде переглядатись. Може, за цього штучно створюють мітинги. Тому що на мітингах 10% людей, які просто з маси, а остальні всі проплачені. А як ви взагалі вважаєте, коли саме суспільство не володіє повністю інформацією, чи варто це питання ставити першочерговим? Ні, я вважаю, що не треба з цим ні в якому разі поспішати. І я вважаю, що треба брати приклад з таких країн, наприклад, як Арабські Емірати, де люди, які там проживають, вони являються власниками землі. Якщо ви хочете приїхати відкрити там бізнес, наприклад, бути інвестором, то вам дадуть, якщо ви все побудуєте, тільки там 30% на право там користування. І це піднімає, по-перше, рівень країни. І зрозуміло, що саме найбагатше, що є в Україні, це земля. І таким чином, якщо землю, так як всі розказують, що її продадуть, то тоді воювати не потрібно. Купив і все. Ну, якби тоді і війна не потрібна. Тобто це може на сьогоднішній день сучасна війна, можу так сказати, купівля землі. Ну, тобто, я цю думку не можу нормально вам так пояснити, тому що я не вивчив цього закону, дійсно, які там нюанси, тому що там теж тисяча правок була, але, ну, якщо це стосується аграрного сегменту, то чого б, наприклад, інвестора не запросити? В тому ж самому селі там є земля, запросили інвестора, прийшов інвестор, дав техніку, завдяки техніці правильно все там, допустимо, посіяли, зібрали, побудували, там всім дали роботу, підняли село. В чому це погано? Але щоб остаточним бенефіціаром залишались люди нашої країни. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? А мене я це не розбираюся. Ну, зараз в Верховній Раді виноситься постанова про те, що закордонні інвестора зможуть купляти українську землю. Як ви вважаєте, це взагалі... Це ж буде через 5 років. З наступного року може і вже знятися. Останнім власником має бути українець. Але коли вже українець придбав, він може спокійно перепродати і іноземні компанії. Я цього не знав. Ну, як ви вважаєте, це допустимо чи недопустимо? Та ні. Треба, щоб українці своєю землею розпоряджалися. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? Ні, я не підтримую. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? Да. Дуже дякую. Надо міняти сюди. Дякую. Ну, тобто ми бачимо, що абсолютно більшість громадян України не поділяють думку правлячої партії «Слуга народу», що потрібно все ж таки прийняти і відкрити ринок землі для закордонних інвесторів чи закордонних інвесторів, які будуть через громадян України мати у власності українську землю. Пане Василь, як ви прокоментуєте результати нашого такого опитування і чому наразі не проводять референдум і не питають все ж таки на референдумі, а треба нам відкрити
відкриття ринку землі чи ні. Можливо, саме з цього, що соціологія показує, що вони просто на референдумі програють і українці не дозволять відкрити цей ринок землі? От непросте питання, як на мене. Бо з одного боку в Конституції написано, що земля є наше національне багатство, яке належить народу України. Так. І держава, яким опікується особливо. І з цього виходить тоді, якщо це наше національне багатство, що це власність всього українського народу, що кожен з нас, як частиночка українського народу, має виробити свою позицію і зрозуміло, що в цьому випадку тільки українці мають отримувати власність землю, а ніхто інший. Бо це власність українського народу, так пише Конституція. А з другого боку, от в цій студії, мені, можливо, найпростіше говорити про землю, бо я на ній не працюю, я народився в місті, ну, в Тайзі. Пан Володимир народився в селі і відчув це через себе, через свою сім'ю. Правда, потім от розбудовував міста. А пан Микола взагалі працює на землі досі. І це його чіпає аж до, там, до ген. Так, так, так. Я можу більш спокійно говорити, чи зовсім спокійно. Я 50-50, да. А він вже спокійно не може говорити, бо це чіпає його повністю. От. Але хто з нас найкраще знає ситуацію? Ну, напевне, пан Микола, я би за себе не взяв це відповідальність. А як же тоді ми можемо голосувати і займати позицію, якщо ми маємо дуже обмежене розуміння і дуже, дуже невелику інформацію? Це все одно, що ми приходимо до аптеки і кажемо, от що ж шлунок болить, дайте мені оту коробочку, вона так фантик цікавий, а ви кажете, та ні, вона не від шлунку, вона від там чогось іншого. Ні, фантик гарний, дайте мені. Спочатку мусить бути вся інформація, яка необхідна для дискусії. Потім мають сказати своє слово аналітики, експерти стосовно того, які наслідки різних способів прийняття рішень чи різних моделей і так далі. І тільки після того ми можемо ну, приймати якесь рішення. Поки цього немає, будь-які наші позиції чи опитування, я не хочу нікого образити, але є, ну, як це сказати, недостовірними чи спекулятивними, чи можуть по-різному там використовуватися і так далі. Хоча нас учили, що сума суб'єктивних думок є об'єктивна думка. Дякую. Але я хотів уточнити. Ви не погоджуєтеся зі мною, пане Микола? Але я хотів уточнити. Мої знання базуються на життєвому досвіді, але в основному я їх отримав, коли вчився в академії від професури і академіків. Тому я вважаю, якщо вони нас учили, то вони повинні бути і суддями. Куди йдемо, як йдемо, яким шляхом і що ми хочемо. Тобто наука – це перше, практики життя – друге, досвід життєво-історичний – третє, і досвід успішних держав – четверте. Все це виложить, так як ми, коли я писав концепцію, я це все виложив. І тому міністр Милованов нічого мені не може сказати проти, коли ми з ним дискусію. Пан Сольський нічого не може сказати проти. Президент підтримав абсолютно все, тому що базується на науковому викладі. Ви думаєте, що це тільки я його? Я сходив в один інститут, в академії, і скрізь був, перепитав, чи правильно мене вчили, чи правильно це звучить, да. Чи правильно в Європі роблять, а це так чи не так. А чи продаєте ви землю в Європі? Вони кажуть, ні, не продаємо, тільки право використання продаємо. І капусточку завозять нам, і цибулю. Це ж і треба все до такого дожитись. А ще одне, що професура так, вчила, як знищити українське село. Українське село сьогодні. Жебраки ходять, збіднілі люди, опустошені села. І це результат оцієї агропромислової експансії. Без професорів, без навчання, Бог знає за чим. І продовжувати оце такий стан, ви як представник молодого покоління, і ви згодні продовжити це болото, продовжити оце... Можливо, врегулювання. Так це ж інша справа. Ми бачимо, що зараз неврегулювані сили. Тому не опитування такі треба робити, пане Дмитре, як молодий журналіст, а саме і говорити про те, що давайте відкриємо загальносуспільний диспут. Давайте ми почнемо говорити цього не робить? З усіх. Чому влада цього не робить, з вашої точки зору? Тому що влада, ось влада, вона влада є, але вона не підготовлена. Вона результат зараз. Простих відповідей немає сьогодні в Україні. Відповідь на це питання є. Одне тільки. Біблія.
дорогу осилить идущий. Тільки одне, а більше нічого нема. Влада сьогодні це результат того же братства, до якого доведений український народ за всі роки незалежності. І результат народ прийшов і сказав: все досить. Ми обираємо, причому єдиний 73%. Ми відкидаємо всіх. Ми всіх і минулих влад, і сьогоднішніх влад, і ми хочемо щось іншого. Вони зробили цей вибір, і я переконаний, що сьогодні таке навантаження і така відповідальність на Зеленському, що і він, це нове покоління, так, він повинен взяти цю відповідальність і працювати. Не справляються Милованови і інші його міністри шукати інших. В нас є з кого вибрати, в нас є з кого обрати. Ліквідувати цю люстрацію, якщо треба. Розуміло. І ставити професію. Професіоналів і організовувати організовувати розмову з людьми. Це зрозуміло. Сьогодні, а чого цього не робить влада зараз? От треба й питати нам разом, чому ви не робите? Нашого президента фермерів треба питати, чого ви не сідаєте, чого ви кричите там на комітеті, що один одного не чуєте до бійки, чому ви виходите і виводите людей на площу замість того, щоб сідати за круглий стіл? Чому люди виходять на площу? Тобто, пане Микола, я так розумію. Питання є дуже прості відповіді, але їх дуже тяжко виконати ці рішення. Розумієте? От людина говорить, що вона твердо впевнена тільки лише в цьому. Тому що кожен український економіст бахвалиться тим, що він великий економіст. Але, а хто створює в сільському господарстві на 50% додану вартість? Природно-кліматичні умови. А економісти українські не знають цього. І починають блудити скрізь і всюди, і пропонувати там все, що вгодно. Наша влада не хоче цього робити, я ж вам тільки що сказав. Де цибуля, де чеснок, ну, можна мені сказати? Мені можна сказати? Можна. Ну так не перебивайте, ви ж вроді би претендуєте на щось. Відповідь. Та ви ж претендуєте на цивілізовану людину. Так от, саме просте, що я сказав, міністр погоджується, голова комітету погоджується, президент погоджується, сиділи, говорили. А чому не виконується? А дуже просто. Кожен із них знає, що він там недовго сидить. І йому необхідно забезпечити себе швидше, чим його виженуть. А те, що ми пропонуємо, це довгий шлях, кропіткий, тяжкий, впертий, для того, щоб досягнути тої мети. Ми хочемо досягнути цю мету, ми вже скільки туруємо цей шлях, із 90-го року фермерство турує його, тому ми й погоджуємося на довгий шлях. Німці планують по 15 років свої шляхи, а ми хочемо на один рік і зробити за рік все. Тому навіть в концепції у нас три етапи. Три етапи. І ми потихеньку йшли. А всі інші, як мені кажуть, просто відповідь проста, складно його виконати. Тому у нас хочуть навпаки просто виконати, а складно думати і складно пояснювати. От в цьому і біда. Я маю інакшу відповідь, ніж пан так, Микола. Коротка репліка, йдемо далі. Можливо, хтось і владі, не виключаю, там, думає про власне збагачення, але переконаний, що ті мислячі і амбітні молоді люди, які прийшли, принаймні значна частина з них, хоче бути успішними, хоче швидко провести реформи і показати свою успішність, показати, як можна було зробити, як не робилося там 25 років. І оця зваба швидкого результату не дає їм можливості слухати таких, як пана Миколу, і йти довгими шляхами. Бо так, пан Володимир правильно каже, а де ж український чесник, а де ж українська цибуля, а чому ми завозимо, чому курці тут завозять, де наші фермери, чому вони, чому ми за цей час не створили таку систему, яка дозволяє їм належно працювати, бути успішними і завдовольняти наш продовольчий ринок. Але також Зеленського може заважати все ж таки зобов'язання перед закордонними впливовими агрохолдингами. І, до речі, до цього ми можливо, зараз дійдемо можливо, якісь куварні речі є, які ми не знаємо. І можемо допускати, місце, що таке є. Дмитрій, але коли кажуть, що це вимагає Міжнародний валютний фонд,
То я особисто читав, що він говорить. Міжнародний валютний фонд говорить, що ви ж спочатку думаєте про себе, як тут має це працювати належно, як консолідувати має суспільство. От. Тому тут є і певна спекуляція цих політичних сил, які не були успішними, досі нічого не зробили. І воліють, щоб зараз нічого не сталося. На прогресі. 28 років, держава неефективна, рівень і якість життя, всі рейтинги наші останні, і ми хочемо продовжити цей шлях. Дякую, вибачаюсь, і йдемо далі до іншої теми. Краще ти. Щонайменше 4 мільйони гектарів сільськогосподарських земель орендують в Україні іноземні інвестори. Це дорівнює площі Швейцарії. До речі, такі дані станом на грудень в інтерактивній мапі презентувала громадська організація «Екодія». Найбільшим землекористувачами з іноземними інвестиціями виявилися українські компанії в офшорах. Зокрема, це «Астрата», «Київ» контролює 250 тисяч гектарів, «Миронівський хлібопродукт» – 370 тисяч, «Укрленд», «Фармінг» та «Карнел» по 500 тисяч гектарів. Ну, тобто, зараз такі дані. От, як ви можете прокоментувати, пане Володимир, такі цифри? Дуже гарні цифри, я вам хочу сказати. От ми з вами і бачимо лобізм, від кого йде. Вони вже налагоджені, ці всі технології, вони працюють, і тому вони і вносять пропозицію щодо кількості землі, яка може бути продана. Але разом з тим, я хочу вам сказати, цей лобізм іде, він іде поза увагою громадськості, він іде поза інформаційним полем. У нас навіть закону про лобізм, нормальний лобізм, який є в теорії, немає. GR relations немає. Ми навіть за 28 років і це не спромоглись, щоб це все було відкрито, щоб не десь ходили там по кулуарам і потім приходили, нав'язували. Не буде 200 тисяч. Я переконаний, сьогодні депутати і автори цього законопроекту вже будуть зменшувати. Але ви дуже класно показали тим, хто лобіюють ці речі. І тому немає правил гри, як каже Василь Степанович. Неефективна держава. І ми хочемо залишити далі це. Не потрібно. Треба іти шукати. Звісно, протистояння сьогодні не використати таку політичну карту, як обіг землі, продажу землі, да ще іноземцям. Ну, про що розмова? Давайте ми сформулюємо питання. Зараз 100% зберемо відповіді. Малеча буде позитивно на це говорити. Але результат? Результат. Ми будемо знову в українському болоті влади і цьому житті. А те, що агропромисловий комплекс дає 35%, а знищена країна, знищена промисловість. Ми сьогодні повинні говорити про реіндустріалізацію. А ми, наш двигунчик, класний двигун, мотор-січ, результат роботи поколінь, науки, ми продали. Кому? Ось в чому справа. Тому кардинально треба змінювати взагалі рівень державного управління. Кардинально його підвищувати. А тут шукати диспут. Тому що сьогодні чесний інвестор західний не прийде не своїми грошми, не з технологіями. Тому що він звідси піде. А він існує, закордонний, чесний, західний інвестор? Да. Ви можете назвати конкретну компанію? Існує. Всі сьогодні компанії. Теоретично всі, починаючи від Сіменса, від Опеля, всі, від Тойоти, всі компанії сьогодні, які дорожать своїм ім'ям, які але готові прийдуть, наші машинки. Буде захищена власність. Абсолютно. Куди він піде? Він піде туди, що йому малюють, і давай наперед хабарі. Він піде туди, де ось такі прості стояння, про що свої грошики нести. Пане Володимир, зрозуміло. Він побудує завод в Мозамбіці. Таке питання. Тобто ми зараз бачили опитування людей, і ми бачимо, як абсолютно більшість людей все ж таки проти ринку землі. Хоча ці люди, я впевнений, я думаю, навіть жодного гектару не мають. Не кажучи про там, десятки та сотні гектарів, це просто громадяни України пересічні. І навіть коли вони не мають цих гектарів, вони все одно розуміють, що продавати землю, ну це ж якось досить таке спірне питання. І
Чи не здається вам, що влада не хоче ставити цей законопроект щодо ринку землі на референдум саме з причини, що на референдумі вони не зможуть прийняти закон про ринок землі. І вони будуть змушені врегулювати спочатку ринок землі, а лише потім підіймати питання щодо продажу землі, тим більше іноземцям? Я не знаю, наскільки взагалі доцільно це питання, що ми хочемо винести на референдум. Тобто в Конституції... Ну, продавати землю чи не продавати? Ну, так. Ну, це чекайте. От так, в Конституції записано, що земля є об'єктом права власності всього українського народу. Тобто, чому треба виносити, чому ми маємо винести на референдум, щоб продавати іноземцям? Це означає, що нам треба після того вносити зміни до Конституції. А 13 розділ Конституції каже, як зміни вносяться до Конституції. Це вже останній етап. Тобто, нелогічно це робити першим кроком. Якщо ми кажемо, що право власності українського народу, український народ може давати, власність може бути громадянин, може територіальна громада, може держава мати. Далі нам треба подискутувати і зрозуміти, а як співвідноситься, має співвідноситися оце, і відсотки власності громадянина, держави і територіальної громади, і як між ними побудувати ці стосунки, щоб була гармонія, а не зіткнення інтересів. От. А тоді, коли ми розуміємо, що щось потрібно порадитися з народом, тільки після того іти, як плебісцит. Ну. Чи якщо ми хочемо внести зміни до Конституції, то після того, як ми вже пропрацюємо це все, проголосуємо, а тоді затвердимо, як це передбачає 13 глава Конституції. А от то, що ми з вами бачили. Дивіться, пан Микола добре сказав, що у нас фермери – це є база демократії. База демократії не тільки на селі. Ну так. Вони, вони не тільки дають продукцію, не тільки дають роботу певній частині ну, українців, сімей, так? Але ще вони тримають поселенську систему, без яких поселенська система розпадається. Буде тоді, особливо це йдеться про сільські райони. Угу. Тоді є там сільський центр, містечко, а всі села пустіють. Все. Бо там немає кому, там не будуть люди, в них немає за що жити. І якщо ми, чи мають право працювати на там агрохолдинги? Ну, мають, можуть, але вони не можуть бути в суціль, вони не можуть замінити фермерів. Ніколи. З точки зору наповнення ринку вони замінять, бо вони, їх високотоварне виробництво, продуктивність там набагато вища. Джондіри приїдуть. Але залишать тисячі людей без праці, залишать тисячі квадратних кілометрів без контролю населення. Залишили. Чи вже залишили? А коли йдеться про прикордонні області чи території, то це вже питання національної безпеки. Так. Бо пустіють ті території, і не може їх ніхто контролювати. І вони ці території починають тяжіти до інших держав. Тому немає простих відповідей. Тут треба аналізувати комплексно, і дискутувати от, за чаєм, і тоді приймати рішення. А давайте я дуже коротку для дискусії. У нас один район, ну, хай буде 30 тисяч гектар землі, один власник. Тоді закони там потрібні, якщо він Лозінський. Там закони потрібні? Ні. Там прокуратура потрібна? Ні. Суди потрібні? Все вирішує його величество барин от приєдін, барин все розсуде. Тоді питання в мене виникає. Ми хочемо демократії чи ми хочемо феодала посадити туди? І зразу відповідь виникає. Тоді люди, що б вони не робили, він їх підкупе, прижме, здаве, і вони будуть голосувати тільки за нього, за його брата, за його зятя. Тому і питання виникає, що ми хочемо? Якщо ми хочемо самоврядування, то тоді демократія. Лозінський коли живе? Зрозуміло. Зараз. Гектари коли має? Зараз. Про що ви говорите? Пане Володимире, пане Дмитрі, дуже коротка репліка. Дуже коротка репліка. Сьогодні це те, що пан Микола з великою повагою до його говорить, воно все зреалізовано. І сьогодні опустошене село. Все. Тому
А тепер до опитування і до референдуму. Як поставити питання? От ви опитування класно провели, це одна точка зору. А тепер у пана Миколи сказати, а в нього в асоціації є хлопчики-іноземці, які вже по 15-18 років тут, які успіх мають, які мають фермерські господарства, корівочок, молочко мають, мають капусточку, мають полуницю, все мають. Смородину мають сьогодні. Чому не показати цих людей і не запитати в них? Пане Володимире, зрозуміло. Я ж вам дам відповідь. Людина та живе вже 15 років в цьому селі. Все ж таки наші багато інших. Женилися на наших людях. Живе і працює в цьому селі. І він уже, до речі, майже всі іноземці говорять українською мовою, які тут працюють. Тому він прийняв наші умови. А всі інші не приймають наших умов і не живуть. Пане Микола, дякую. І йдемо далі до інших тем. До Верховної Ради і Кабміну знову прийшли активісти «Автоєвросили». Вимагали спростити розмитнення автомобілів на єврономерах. За словами учасників акції, нова влада прийшла, а методи не змінили. Зараз на прямому телефонному зв'язку зі студії перебуває Олег Ярошевич, керівник громадської організації «Автоєвросила». Пане Олеже, добрий вечір. Поясніть, чому сьогодні знову прийшли під стіни парламенту? Доброго вечора. Ну, скажімо так, спочатку цієї історії ми відстоюємо дешеве розмитнення для кожного українця. Коли пан президент пішов на вибори, він їхав в турі по всій Україні, і в кожному майже місті його зустрічали люди, які були занепокоєні саме високою ціною розмитнення. І в кожному місті він давав відповідь, що я, будучи президентом, я розберуся і дам оцінку цим ганебним законам, які сьогодні приймали попередник. А чи були домовленості з Офісом президента або фракцією «Слуга народу» щодо розмитнення авто на єврономерах? Я перепрошую, перше слово я не почув. Чи були якісь домовленості з партією «Слуга народу» та з Офісом президента щодо розмитнення якогось? Так, да, минулого разу, коли ми робили акцію, ми домовилися про три етапи. Перший етап – це відтермінування штрафів та розробка закону. Другий етап – це закінчення епохи єврономерів. І третій етап – це все-таки доступне розмитнення для кожного українця. Ми дістали тільки затвердження Верховної Ради відтермінування штрафів. На сьогоднішній день ми розробили закон разом із Міністерством інфраструктури, занести і зареєстрували його через «Слугу народу», представника, до речі, «Слуги народу», як законопроект 2345-2342. І ми сьогодні не отримали рішення, тому що затягує вирішення питання. Спочатку затягувала Маркарова, сьогодні не дає відповідь Гончарук. Відповідно, ми не можемо його розглянути в Комітеті податкової та митної політики для того, щоб занести голосування в Верховну Раду. А відтермінування закінчується саме 1 січня. Зрозуміло. Ще таке питання. От сьогодні я був на біля Верховної Ради, і там була одна велика сцена, я так розумію, від «Автоєвросили», така з колонками, з апаратурою, і була менша сцена, це аграрії організували. Так чи ні? Тобто ця велика сцена, це організували «Автоєвросили», тобто ви, правильно? Да, це наша була сцена. А хто фінансує цей рух? І я ж розумію, що це великі кошти, щоб так, так організувати. Тобто, як ви можете це порекомендувати? Ті, хто не може сплатити податок, зараз. Не може розмитнення. Послухайте, там хтось коментує, що не можуть сплатити так, податки. Так. Ви, будь ласка, будьте чемними, слухайте, що говорять як мінімум люди, які це організовують. Значить, на сьогоднішній день це самофінансована організація. В організації 260 тисяч людей. Ці люди платять взноси. І ці, за рахунок яких ми ставимо і проводимо акції в захист цих людей. Ми не відмовляємося платити податки. Ми вимагаємо однакові правила для багатих і для бідних. Сьогодні люди, які з меншими статками, мають платити за розмитнення 300% за розмитнення. А мільйонери, які сьогодні
купують собі автомобілі за 100-200 тисяч євро, платять 35%. Дякую. Це був Олег Ярошевич, керівник громадської організації «Автоєвросила». От, пане Василь, дійсно, у нас такі дуже незбалансована політика держави щодо податків. Тобто ми розуміємо, що найбідніша країна в Європі повинна сплачувати громадяни, які фактично за статистикою ООН більшість живе за межою бідності, повинні сплачувати набагато більше, ніж європейці, які ці автомобілі виробляють. Ну, тобто, якісь трохи, все ж таки, є дисбаланс. Чому саме от у нас така ситуація в країні сталася? І чи можна від цієї ганебної практики відійти? Ми ж розуміємо, що у нас вже автопромисловості фактично немає. Тобто заводи порізали, відправили до Турції, здали на металолом. Тобто нам немає що захищати, якщо ми подивимось на автомобільну галузь. Тобто не вважаєте ви, що це дійсно нонсенс? От коли вводилися ці правила, що мав на меті Кабінет міністрів, як я розумію? Перше, захистити свого виробника, так. А друге, не перетворити Україну у звалище старих автомобілів. Вони будуть експлуатуватися якийсь ще час, ну, 5, 10, 15, а потім що з ними? Злом. Ну, тобто ми стаємо великим європейським звалищем для всіх автомобілів, які там вони не встигають, чи не хочуть переробляти, чи не можуть переробляти. Все буде тут. Звичайно, я вважаю, що Кабінет міністрів мав поміняти правила гри після того, як уже наш автопром фактично впочив в бозі. Коли ці правила вже ні на кому не потрібні були, бо і так перестали виробляти автомобілі. Якщо ми там виробляємо, чи почали виробляти 500 автомобілів в рік, то це вже нічого не означає. Але з другого боку, давайте подивимося. Залишилася проблема оцього звалища. Якщо за кордоном зацікавлюють тебе придбавати новий автомобіль, ти той здаєш, а тобі дають новий. А там той переробляє. Ну, таким чином стимулюють своє виробництво. Правильно. А ми ж тут не маємо свого виробництва, але ми стимулюємо перетворення нашої України у звалище старих автомобілів. Ну, з віджилими, які псують наше повітря, бо там викиди набагато більші, аніж нових. Так? Там переходять на електрику, а ми використовуємо автомобілі 20-річної давності, які забруднюють повітря і так далі. Дуже багато складових. Але основне, що я хотів сказати. От коли ми зараз говорили, і симпатії усіх були на боці фермерів, то у цьому випадку, якщо ви зараз зачепили, панове, ви придбавали автомобіль, був закон прийнятий, ви знали наслідки для себе. Ви законопослушні були люди, чи ви вважали, що ви можете не виконувати закон? Ну, і зараз, як дишлом, пробиваєте Кабінет міністрів і парламент, і змушуєте їх відступати від загальних правил. Я вважаю, що закон рівний має, ми всі рівні перед законом. Ти приймаєш рішення і маєш нести відповідальність перед законом. А те, що ти зараз зорганізовуєш людей, збираєш з них гроші і платиш за ці сцени і тому подібне, це є звичайний лобізм, який я вважав би, чесно, що в Україні як був порядковий лобізм. Сцена більше, ніж у аграріїв. Пане Володимиру, я от ви прокоментуєте таку ситуацію. Тобто, чи погоджуєтеся з паном Василем, що знаєш, хотіли я краще получилось? Так, погоджуюсь повністю. І тут ми повинні але почати не з якихось от таких приватних питань, а почати із питання державного будівництва. Як нам побудувати правову державу? Як заставити, щоб ми закон виконували від світлофору лінії, яка написана для громадського транспорту, і до цього? Як реалізувати принцип рівних можливостей? І далі. А яким чином розвивати країну? Ми не тільки в автомобілях ми сьогодні все позабирали і забираємо.
А ми ще ринок взагалі програли. Ми перетворились в ринок збуту товарів і далеко не якісних. І ми знаємо, які країни заполонили. Ми не виготовляємо свою продукцію. Ми картоплю з Єгипта завозимо. Ось де проблема. І якщо брати конкретно автомобільний транспорт, що треба? Потрібні умови, домовленість, умови для будівництва кількох заводів. Volkswagen, Тойоти на території України, почати із збірки, потім заміщення певних складових, як це робить весь світ, в тій ж Росії, того ж Форда. Що, не можемо сюди? Можемо, можемо і можемо, і потрібно це робити, причому якнайшвидше. Але ми повинні створити умови, щоб цей інвестор прийшов до нас, щоб він земельку міг викупити. Або, як каже пан Микола, на таких умовах, що дійсно будуть якісь гарантії для нього, і з часом зможе викупити їх. Тобто, ось ці питання ми повинні вирішувати для того, щоб відновлювати повністю виробництво товарів і послуг, в тому числі агропромислового комплексу. Якщо ми зараз не відпрацюємо стратегію цього, про що я кажу, нам завтра в конкурентному середовищі робити нема чого. Ми будемо євробляхи завозити і кататись на них. Угу. Дякую, пане Микола, з чого приводу ви можете прокоментувати? Наші люди за кордоном, Німеччина, Франція, Англія, являються найбільш законопослушними людьми. Значить, там вони законопослушні, а на території України вони незаконопослушні. А може є зразок, по якому йдуть люди? Ми дивимося достовірну інформацію про минулу владу. І знаємо, що вони не збираються закон виконувати. А якщо і робить, то роблять під себе цей закон. І тут, тут же ж дуже просто можна вирішити питання. Сказати, оце по цей день отак, а далі буде по-іншому. Але давайте вирішимо це питання. Як? Сісти, перемовити, сказати, да, купляли, да, були такі умови, давайте ми номера тільки наші, платити скільки, скільки, скільки. Ну не можуть же ж платити... як податок більший в три рази, ніж вартість автомобіля. Чому я так говорю? А тому, що ми фермери вважаємо, що трактор «Білорус» – хороший трактор. Але джиндір цього класу, який йому 10 років, значно кращий, ніж трактор «Білорус». Тому і автомобіль, який куплений БУ, там ще не виходив ресурс. Краще. Все одно, ну не може він купити нового. Якби він міг нового купити, він би його купив. Не може купити нового, купляє такий на той час, коли він міг його купити. А тепер з нього накручують. Не треба наших людей. Де наш ХТЗ? Не треба наших людей забіжати. І ще ми хочемо... Де наш ХТЗ? Не людей ніхто не забіжає. Ну дуже тяжко. Ми б ще годинку посиділи, ми б знайшли і спільну мову по землі. Ну зрозуміло. От як ви можете прокоментувати таке, що от є ходить інформація, що на сьогоднішньому мітингу там загинуло дві людини, два аграрії. Тобто, як ви можете прокоментувати це? Ваш штаб стікається інформація. Дуже... Погано можу сказати про цю ситуацію. Перше, ну я прийшов після того, як мені у лице бризнуло. Це перше. Друге, я, президент Асоціації фермерів, відбивав віце-президента у наших космонавтів, які на одну руку, на другу руку, по два чоловіки. Вони просто так хотіли. Фермера одного побили, просто що він молодий, стояв з батьком, залетіли на цей майдан, побили так, що із... мобільного цього телефона зробили пропілер. І це я думав, що це найскладніше, коли мені бабах, один помер, другий знов помер. Билися якби з іншими, а померли чомусь, фермери. Ну, до речі, я скажу, що на Майдані ми також втратили 4 фермерів. Якщо брати по спеціальності, ми найбільше втратили на барикадах. І сьогодні знов втрачаємо аграрів. Це значить, влада так яростно захищає інвестора, не знаю якого, що навіть готова убити своїх готових інвесторів, які там хочуть жити і працювати. Для мене це нема відповіді, для що влада хоче цим показати.
А от ваша акція буде продовжуватися? Тобто сьогодні вона не закінчиться, я так розумію? Бо на 3-4. Сьогодні така дискусія, але скажу, що ми пройшли всі етапи. Звернення, круглі столи, диспути, дискусії, особисті зустрічі, рекомендації, свої пропозиції. Ми все це пройшли. Ми пройшли барикадування доріг, не допомагає. Ми пройшли акції протесту біля Верховної Ради, не допомагає. І результат радикалізації суспільства – це недолугість дій нашої влади. Якщо вони ще не зупиняться, радикалізація ще далі піде. І так би мені не хотілося, я учасник двох майданів, так би мені не хотілося, щоб був третій майдан. Але ця влада випрошує його. І організовує. Своїми діями організовує. Дякую за змістовну розмову. Час нашого все ж таки ефіру добіг кінця. Зі мною в студії були народний депутат попередніх скликань Василь Куйбіда та доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко та спецгість Микола Стрижак. Дякую за розмову. Далі в ефірі працюватимуть і працюватимуть інші ведучі. Тож до зустрічі.